У сучасних реаліях життя швидкість виконання поставленої задачі іноді може носити доленосний характер. Приємно, що цей факт почали враховувати й виробники техніки. За словами компанії Hewlett-Packard, ані дистанції, ані час не мають завадити друкуванню документів на принтері, оснащеному технологією e-print. Ну що ж, давайте перевіряти! Ключова особливість технології e-print полягає в тому, що вона дозволяє вивести на друк фото чи документи без участі комп'ютера. Це можна зробити за допомогою практично будь-якого мобільного пристрою – телефона, комп'ютера, планшета чи навіть плеєра. Головне, щоб техніка, з якою ви хочете щось там роздрукувати, та сам принтер були під'єднані до мережі інтернет. Цією технологією оснащена ціла лінійка принтерів. І струменеві моделі для малого офісу та дому, які отримали до своєї основної назви префікс «Фотосмарт», і лазерні, що звуться «Лазерджет Про». Наявність електронної скриньки у людини сьогодні – це вже не те, щоб ознака сучасності, а, скоріш, необхідність, як повітря. Та, здається, технології перейшли на нову ланку розвитку. А ваш принтер має власний емейл? А от принтери, оснащені технологією e-print, мають свою власну електронну скриньку. Саме на неї відправляється лист із вкладенням, яке автоматично, без жодних додаткових налаштувань, роздруковується. Адреса кожної скриньки є унікальною і досить складною, для того, аби випадково на неї ніхто нічого не відправляв. Зауважимо ще раз, що все відбувається без допомоги комп'ютера чи ноутбука. Для тих, хто хвилюється, що цінна, а можливо навіть секретна інформація може якимось чином стати загальнодоступною після потрапляння в інтернет, компанія-виробник особисто запевняє, що цього не станеться і бере на себе усі гарантії збереження конфіденційності. Звичайно, як і будь-який ультрасучасний девайс, принтер з технологією e-print має, ну, хоч щось там вміти робити з такими популярними сьогодні соціальними мережами. Однак складно уявити, ну, як поєднати трактори і парти. Та Hewlett-Packard це вдалося. Кожен власник принтеру з технологією e-print може створити свій власний акаунт на сайті компанії-виробника. Звідти ви можете слідкувати за усіма активностями вашого принтера. Також з цього сайту користувач може завантажувати спеціальні безкоштовні додатки, у тому числі й ті, що дозволять роздруковувати фото з Фейсбуку, Пікассо та інших популярних сайтів. Після завантаження цих додатків у свій акаунт в інтернеті, вони одразу з'являються на рідкокристалічному дисплеї принтера. Таким чином, знову ж таки, без комп'ютера стає можливим друк фото із соціальних мереж. Але різні додатки розраховані на різні моделі принтерів. Чим більший дисплей має принтер, ну і, звісно, у ціні він теж дорожчий, тим більше додатків на нього можна встановити. Отже, технологія e-print – це, звичайно, винахід. Нагородити принтер власною електронною скринькою – це теж щось новеньке. Але ситуації, в яких можна скористатись можливістю дистанційно надрукувати фото чи документи, насправді вираховуються на пальцях однієї руки. Звичайно, ця технологія може і буде розвиватись. Та головне, щоб до того часу поняття паперової фотографії не встигло вимерти як таке.